Це Устим. Йому 19. З ним займається соціальна працівниця центру Ірина Ситник. О, куди? Що в нас твоє? Бегемот. А тут у нас хто? Устим – вихованець нашого закладу. Його цікавить географія. В нас є цікаві посібники, цікаві книжки з дуже такими яскравими ілюстраціями. За допомогою яскравих ілюстрацій і описів, які ми зачитуємо дітям, вони мають можливість відкривати для себе найвіддаленіші куточки нашої землі. Книги допомагають нам у відкритті світу для таких дітей. Бібліотека центру налічує близько 50 книг, каже вихователь центру реабілітації Олександр Ружило. За його словами, книгозбірня закладу потребує оновлення. Розповів, як книга впливає на реабілітацію людей. Гортання, читання книги, навіть те саме тримання в руках для дитини – це є позитивна реабілітація, тому що дитина за рахунок книжки може збільшити навіть свій словниковий запас. Це раз. Два – це, напевно, що трішки збільшити свою фантазію. Речниця Центру комплексної реабілітації Наталія Шкляр розповіла, як виникла ідея акції. 14 лютого у світі відзначають Міжнародний день дарування книги. На таке свято ми наткнулися випадково. Оскільки у нас вже є власна книжкова полиця, ці книги діти вже знають, я б не сказала, що на пам'ять, але вони вже з ними знайомі. Завжди хочеться пізнавати щось нове, відкривати, гортати нові сторінки. І тому ми залучаємо усіх небайдужих долучитися і подарувати дітям саме оціною враження, нові емоції, нових казкових героїв. День дарування. Як повідомила Наталія Шкляр, акція триватиме до 14 лютого. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.